Так само кісткою в горлі Росії стало НАТО, і особисто президент Фінляндії зателефонував Путіну, щоб повідомити йому, а ми йдемо в НАТО. Саулі Ніісто зателефонував Володимиру Путіну і заявив про наміри країни стати членом Альянсу. Як відреагували в Кремлі, наразі невідомо, а може й не дивно, бо вони тією кісткою все ж таки подавилися. Разом з тим, глава Роскосмосу Дмитро Рогозін заявив від імені МЗС, що Росія не має ворожих намірів щодо Фінляндії та Швеції. І, мовляв, у «Сармата» – це російський стратегічний ракетний комплекс – також немає упередженого ставлення та ворожих намірів щодо країн НАТО. Ну і сарказм у Рогозіна. Такий собі, знаєте, так. Особливо, якщо зважати, що «Сармати», він же ж «Сатана-2», знаєш, і коли його попи, ж ти покажемо фото. Так. Сьогодні попи, які освячують, московські попи освятили сатану на Кремлівській площі. Це просто, ну, просто верх цинізму. Але що що можна очікувати від людини, яка звикла замість польотів космосу та доплигувати туди на батуті? Про це вже скільки можна сміятися. Але про Фінляндію і Швецію військовими кроками пригрозила Росія їм, якщо ті підуть в НАТО. А вони взяли і пішли. Більше того, відверто кажуть, ми йдемо. Це ще один знак про те, що Росію вже не бояться. Називають євроатлантичні прагнення в Кремлі обох держав. Загрозує нас аж не можу. Загрозою національній безпеці Московії. Керівництво Фінляндії своєю чергою готується подавати термінову заявку, хоча досі було нейтральною країною. В Швеції опублікували міжпартійний огляд, де зазначають, що вступ до НАТО позитивно вплине на регіональне стримування якої агресії, правильно, російської. І саме про це будемо говорити з Андрієм Загородніком, головою правління Центру оборонних стратегій, міністром оборони України в 19-20 роках. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю. Слухайте, ну оце боролися та напоролися, так? Збільшили свій кордон з натівськими країнами вдвічі. І як це тепер росіяни будуть для внутрішнього споживача пояснювати? Та, що тепер їм доведеться протистояти вдвічі більшому, вдвічі більшій протяжності натівських країн за розмірами кордону? Ну, це важко буде пояснити, тому що одна з головних аргументацій, яку вони використовували досить довго, це польоти ракет. Вони, звичайно, не мали жодного математичного розрахунку, тому що вже ті країни НАТО, як Литва, Латвія та Естонія, вони вже ближче знаходяться до Москви, ніж українські кордони. Але в будь-якому випадку вони цим пояснювали. Тепер вони збільшують кордони, вони, причому це конкретно пов'язано з російською агресією проти України і взагалі з розширеними ризиками. Ну, але ж ми розуміємо, що, в принципі, все, що Путін робив, він завжди досягає протилежного. Тобто він хотів розколоти Україну, він її об'єднує. Він хотів розколоти Європу, він її об'єднує. Він хотів знищити НАТО. НАТО зараз переживає такий новий етап розвитку, новий пошук сенсів і пошук взагалі значення і так далі.